Дорогі українці, сьогодні на святому священному сіноді Вселенського патріархату ухвалені історичні рішення про створення автокефальної української православної церкви. Схвалено текст Томаса про надання незалежності Української церкви, а також прийнято рішення про скликання об'єднавчого православного собору. Дату проведення його незабаром оголосить Патріарх Варфоломій. Учасники собору оберуть предстоятеля Незалежної автокефальної православної церкви України. Йому і буде вручено томас про автокефалію. Томас це грамота про нашу духовну незалежність. Українська церква стає. Однією з 15 самостійних православних церков, із яких складається вселенське православ'я. Держава для цього вже все зробила, що могла і мусила зробити. Наші переговори тривали не один рік. І все від нього залежне вчинив і Вселенський Патріарх і Вселенський престол. Ми, українці, Надзвичайно вдячні його всесвятості Варфоломію за таку любов і таку увагу до України. І залишився лише один крок до завершення процесу. Тепер вже нашим православним ієрархам належить зібратися і провести об'єднавчий собор. Обраному предстоятелю випаде честь отримати Томас із рук Вселенського патріарха. Але Господь був з нами, бо ми ведемо праведну боротьбу за нашу незалежність І Томос – це історична подія на цьому шляху. Слава Богу і слава Україні!